День Соборності України вже вдруге поспіль не був урочистим. В Україні війна, відтак не до святкувань. А рівно рік тому на Грушевського загинули вірменин Сергій Нігоян і білорус Михайло Жизнєвський. Саме ці два вбивства відкрили відлік численним жертвам під час протистояння у центрі Києва. 22 січня 2014-го. Країну приголомшили погані новини. На Грушевського вбили перших протестувальників. Стався вистріл, хлопчина впав. Вже обличчя було залите кров'ю. Першим був 20-річний Сергій Нігоян. За пару годин з такої самої зброї поцілили у Михайла Жизневського. Обох вбили латунні кулі 12-го калібру зі сталевою серцевиною. Ми реанімовували їх, робили все можливе, але травми були несумісні з життям. Перший випадок – це було 3 поранення в тіміну ділянку голови, в ліву легень і в сонну артерію, в шию. Другий випадок – це попадання було в ділянку серця. І ніби знову по Грушевського їздять автомобілі. І бруківка чиста, і нова. І вхід до стадіону Лобановського охайний і не пахне димом. От тільки багатьох українців вже немає серед живих. І відлік цих героїчних смертей за Україну почався з вірменина Сергія Нігояна і білоруса Михайла Жизневського. Від самого ранку колишні майданівці та пересічні кияни несуть квіти до меморіалів. Вони там, де загинули хлопці. Спочатку це взагалі не сприйнялося, як це загинуло, воно не може таке бути. Побігли шукати, тут якраз поруч був медпункт. Коли я прибув на місце, переконався, що дійсно це Сергій, ну, воно в мене до сих пір не вкладається в пам'ять, ну, в голові, розумієте, я ніяк не можу якось змиритися з цим. Така життєрадісна, розумна, велика людина, великий українець, і тут його немає, розумієте. Ні, він для мене все одно живий. Поки не було смертей, поки не загинув перша людина, це ще був такий Євромайдан, ще якесь воно було світло, щось сповнене. А коли вже почали гинути люди, вже люди налаштувалися на революцію, налаштувалися, що якщо йти до самого кінця. Священники провели панахиду за загиблими. Ей, погинув я у чужім краю, погинув я у чужім краю. На неї несподівано з'явився прем'єр-міністр. Доброго дня. Герої не вмирають. Герої не вмирають. День Соборності. Раніше воно у нас було одно з свят, а зараз це свято має зовсім інший зміст. Рік тому, коли наші хлопці боролись за незалежність, і тут помер Сергій Нігоян, віддав життя за нашу незалежність і нашу соборність Михайло Жизневський. Віддали життя Небесна Сотня, а зараз віддають українські солдати і вояки, які борються з російською військовою агресією. Питання ж про пошуки винних, які ніяк не увінчаються успіхом, Арсеній Яценюк просив адресувати правоохоронним органам. І покаже, що ми братья козацького. Гімн України заспівали і для білоруса Жизневського. Запалити лампадки до місця його загибелі прийшли його побратими і звичайні білоруси. Це справжній героїчний подвиг. Те, що Міша справжній герой, справжній патріот, патріот України, патріот Білорусі. І він приклад не тільки для мене, він приклад для всіх молодих людей, для всіх людей. І його смерть навіки з'єднала наші країни, Білорусь і Україну. Того дня на Грушевського вогнепальні поранення отримав ще один майданівець – Роман Сеник. Чоловік помер за декілька днів у лікарні. Тоді ж закатованим у лісі знайшли викраденого Юрія Вербицького. Люди померли у страшних муках, а вони ж лише хотіли жити в кращій Україні.